Ласкаво прошу мікон заліза. В цьому відео я тестую дешевий китайський SSD-накопичувач Kingspec P3 256 GB. За допомогою CrystalDisk.info Info можна побачити, що накопичувач прийшов до мене абсолютно новий та не працював жодної години. Після перевірки характеристик накопичувача, я запускаю CrystalDiskMark Mark та перевіряю швидкість роботи накопичувача 4 рази. Спочатку маючи 100% вільної ємності, потім 80%. Наступна 50 та останні 20% вільної ємності на накопичувачу. Crystal Disk Mark відображає досить послідовні результати, усі чотири тести мають дуже схожі значення. На відміну від Disk Mark, SSD Benchmark відображає, що швидкість запису накопичувача понижується з пониженням кількості вільної ємності на накопичувачу. Також загальна оцінка SSD накопичувача понизилася з 631 балу до 576 балів. Що важливіше, це час відгуку накопичувача підвищується з пониженням кількості вільної ємності на накопичувачу. Так, маючи 100% вільної ємності, Kingspec P3 256 відповідає для зчитування даних за 56 мікросекунд, для запису даних за 168 мікросекунд. Маючи лише 20% вільної ємності. Накопичувач відповідає для зчитування даних за 216 мікросекунд та для запису даних за 233 мікросекунди. Різниця досить значна, особливо для зчитування даних. Після перевірки роботи накопичувача бенчмарками Crystal Mark та SSD, я використовую свою власну невеличку програму, яка буде катувати цей накопичувач. Моя програма записує випадкові дані на накопичувач, потім їх стирає, потім записує ще раз. І так, доки 5 ТБ даних не будуть записані на накопичувач. Протягом цього тесту накопичувач Kingspec P3256 показав себе досить непогано. Швидкість роботи накопичувача не стрибала вниз та вгору. Час відгуку накопичувача також тримався десь в районі 1 секунди. Це досить непоганий результат. Загалом я витратив десь від 24 до 30 годин для того, щоб записати 5 терабайт даних на цей накопичувач. Якщо порівняти з іншими протестованими накопичувачами, то цей результат дуже схожий з Weight Ho, на який я теж витратив від 24 до 30 годин. Fujitsu витратив 72 години, що найгірший результат, тоді як KingDian впорався за 12 годин, що найкращий результат. Після того, як 5 ТБ даних було записано на накопичувач, я повторюю Crystal Disk Mark та SSD бенчмарки. Перед тим як запустити бенчмарк, давайте подивимось на CrystalDisk.info інформацію після запису 5 ТБ даних. Досить дивно, але CrystalDisk.info відображає, що загальний запис до флеш пам'яті NAND майже 10 ТБ. Якщо це правда, то срок життя Kingspec p 3256 може бути гірший, якщо порівнювати з накопичувачами, які мають кращі контролери. З мого досвіду використання різноманітних накопичувачів, я бачив, що контролери SSD накопичувачів дуже розумні та намагаються уникнути фізичний запису даних до флеш-пам'яті, якщо це можливо. Тобто, якщо ви намагаєтеся записати файл на SSD-накопичувач, але цей файл вже був колись записан на цей накопичувач, є вірогідність, що контролер накопичувача використає вже використані ділянки пам'яті флеш та не буде повторювати запис даних. Це підвищує стійкость роботи накопичувача та його срок життя. Щодо Crystal Disk Mark Benchmark, то тут все гарно. Результати тесту досить послідовні, та майже однакові з тими, що були отримані до того, як 5 ТБ даних було записано на накопичувач. Результат тесту маючи 100% вільної ємності, трохи нижче, ніж очікувалось, але цей тест був виконаний. Одразу після того, як 5 ТБ даних було записано на накопичувач. Тому, можливо, накопичувач не встиг відновити свою роботу і відобразив трохи гірші результати. Але я вирішив додати цей результат для того, щоб краще зрозуміти, як саме поводить себе Kingspec P3256 SSD накопичувач. Переходимо до SSSD бенчмарку. Маємо дуже схожий малюнок. Цього разу всі 4 тести відображають майже однаковий загальний результат тестування накопичувача, маючи 630 балів загалом. Швидкість відгуку накопичувача, як і перед записо 5 ТБ, даних, погіршується з пониженням кількості вільної ємності на накопичувачу. Загалом результати майже однакові з тими, що було отримано перед записом 5 ТБ даних, та дуже послідовні між собою. Це мені подобається. Зараз давайте порівняємо Kінkspeck 3 256, Crystal Disc Mark результати з іншими китайськими протестованими накопичувачами та досить недешевим Samsung Evo 2 ТБ. Kingspec p 3 256 відображає досить схожі результати до накопичувача Waitin' WS256, але програє у всіх тестах. Найбільшу різницю бачимо при послідовному зчитуванні даних. WeightingHo WS256 GB відображає 539 МБ на секунду, тоді як Kingspec P3256 має лише 477 МБ на секунду. Також бачимо значну різницю продуктивності накопичувачів при випадковому запису даних. WeightingHo WS256 видає 307 МБ на секунду запису даних, Kingspec P3256 має лише 247 МБ на секунду. Усі інші результати майже ідентичні. SSSD Benchmark відображає такий самий малюнок. В цьому тесті, використовуючи 64 потоки, маємо найбільшу різницю між накопичувачами Waiting Ho та Kingspec. При зчитуванні даних, використовуючи 64 потоки, Waiting Ho видає 164 МБ на секунду, Kingspec має лише 118. При запису даних Waiting Ho видає 260 МБ на секунду. Kingspec – 214 Мб на секунду. Weightinho відгукається для зчитування даних за 105 мікросекунд, Kingspec – за 142 мікросекунди. Для запису даних weightinghow відгукається за 167 мікросекунди, Kingspec відгукається за 175 мікросекунд. Отже, накопичувачі ветінгхуа та Kingspec відображають майже однакові результати. Але Kingspec програє у кожному тесті. На завершення можу сказати, що Kingspec P3256 не найгірший, але також не найкращий китайський SSD, який можна придбати. Якщо мені доведеться обирати, то я буду обирати KingDian. Наразі це найкращий китайський SSD, який я протестував. Але Kingspec також досить непоганий варіант. Цей SSD-накопичувач не має проблем з просадками швидкості запису або зчитування, він працює стабільно. Але загальна продуктивність не на найвищому рівні. Моя оцінка для цього накопичувача буде 7 з 10. Посилання, де я придбав цей накопичувач, є в опису до цього відео, якщо вам цікаво. Щодо альтернатив, я планую ще протестувати Londisk, LV Cards та Golden Fear. Fujitsu, King Dien та Weight Ho вже протестовані. Fujitsu – це досить поганий накопичувач, я його не рекомендую. Кінг Дін це поки що найкращий китайський накопичувач, я його можу рекомендувати. Вейтін Хо та Кінг Спек досить непогані варіанти, їх можна брати, але Кінг Дін мені подобається більш за все. А наразі в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за перегляд. До побачення.